Кредитна ставка у дешевій іпотеці зменшуватиметься. Прем'єр-міністр Микола Азаров впевнений, найближчим часом відсотки впадуть з 16 до 5-6. Однак українці як платили 3%, так і далі платитимуть. Про це урядовець заявив, відкриваючи новий будинок у Києві, зведений за програмою «Доступне житло». У рамках проекту пільгового кредитування помешкання отримали вже 1300 квартир, ще 1600 підготовлені до видачі. До того ж, у 2013-му в Україні розпочнеться будівництво індустріального житла вартістю до 5 тисяч гривень за квадратний метр. Нині у столиці квадрати доступного помешкання коштують 7 тисяч гривень, у Київській області – 5, в інших населених пунктах – до 4 тисяч гривень. Зараз наші спеціалісти побували в зарубіжних країнах, в частності в Італії, вивчили опит, який є в європейських країнах. Індустріального зведення жилья з низькою стоїмостю квадратного метра. Тобто ми хочемо опуститися ніже 5 тисяч гривень за квадратний метр.